Вітаю всіх, хто нас дивиться. 16 жовтня відзначаємо Всесвітній день здорового харчування. От зараз і поговоримо про нього, а також про міфи щодо схуднення. З нами на відеозв'язку з приємністю представляю пан Віктор Мандзяк, фітнес-тренер, нутриціолог і популяризатор здорового способу життя, автор 3 книг про схуднення. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що погодилися прийняти участь у нашій програмі. Знаю, що ви активний такий поборник міфів про здорове харчування, але вони існують і надалі. Скажіть, і вони завжди будуть існувати, тому що така наша людська природа. Ми постійно будуємо якісь концептуальні моделі в своїй голові і поширюємо їх між своїми знайомими, друзями. Ми від того нікуди не дінемося, але ми боремося, робимо, що можемо. Ну, які найбільш шкідливі, на вашу думку, от зараз побутують у нашому суспільстві? Якщо говорити про здоровий спосіб життя, то більшість міфів найбільш шкідливих зв'язані саме з харчуванням. Бо щодо фізичної активності, там все ніби просто, хоча там теж багато міфів, там рухайся, це добре, однозначно. А щодо харчування, дуже багато є помилкових переконань щодо того, коли можна їсти їжу, що можна їсти, що таке шкідлива їжа, що таке корисна їжа. Ну, зокрема, що шкідливо їсти ввечері. Це дуже поширений міф. Насправді, їжа ввечері впливає на організм так же, як і їжа, яка спожита зранку. Але її міф укорінився в свідомості людей, тому що є аргументи переконливі. Ну, типу, ввечері я лягаю спати, моє тіло калорії не спалює, і спожита їжа буде відкладатися у вигляді жиру. Але насправді, що ми знаємо з біоенергетики людського організму? Ми знаємо, що 70-75% калорій людське тіло спалює в стані спокою. Фізична активність визначає всього лише приблизно 20% енерготрат. Отже, коли ми спимо, вечеря наша не перетворюється в жир і не відкладається на брюху, а спалюється організмом, тому що серце працює, мозок працює. Ми спимо, він працює, він консолідує пам'ять, управляє диханням, серцебиттям, усім. А мозок спалює 20% енергії організму. Все тіло працює, теплопродукція відбувається, імунна система працює, тіло працює і спалює спожиту вечерю. І таких міфів дуже багато. Дай вам дуже. Боже здоров'я, що ви їх розвінчуєте, бо мені, направду, завжди казали, що вечерю треба віддати ворогу. Так. Треба спожити, згідно з вашими словами, спожити самому. Бачите, якщо вже лізти в деталі, які, можливо, не мають великого практичного значення, то сніданок має все ж таки незначні переваги перед вечерею, бо зранку і чутливість до інсуліну вища, тканинам організму легше забирати глюкозу з крові, а надлишок глюкози в крові, він якби шкідливий для організму. Зранку організму робити це легше, трошки легше. Ну і зранку трошки більше калорій спалиться, щоб їжу засвоїти. Але, знаєте, це настільки невагомі переваги, що ними можна просто знехтувати. Зрозуміло. Ще якісь такі, ну дуже цікаво, ну от ще якісь такі, на вашу думку, дуже важливий міф, який варто спростувати от зараз у цій студії. Ну, у нас на дворі пандемія ожиріння. Пандемія означає, що вона охопила всю планету, це дійсно так. В розвиненому суспільстві, до якого належить Україна, 30% людей мають зайву вагу, інших 30% мають ожиріння, і тих 30% що лишились, це люди з нормальною масою тіла. І то навіть ті, що мають нормальну масу тіла, багато хто з них має так зване ожиріння при нормальній масі тіла. Тобто маса тіла нібито нормальна, нема великої ваги тіла, але мало мускулатури, багато жиру, особливо в районі живота, і це, по суті, з точки зору метаболізму і здоров'я, те саме, що й ожиріння. Тому це проблема планетарного масштабу ожиріння, і чому я хочу задати один міф, тому що він зв'язаний з цією проблематикою. І міф це звучить наступним чином, що треба робити кардіотренування для того, щоб худнути. І знову ж таки, якщо ми цю тезу підведемо під наші знання
про фізіологію, про, ну, про біологію і фізіологію м'язової роботи, і біоенергетику, енергетичний гомеостаз. Оці всі, оце все, що ми знаємо на глибокому рівні. Ми дізнаємося наступні речі, наступні факти, що ми спалюємо жир, коли виконуємо кардіороботу, не інтенсивну роботу, типу бігу, велосипеду, бігової доріжки, велотренажеру чи будь-якої такої руханки безперервної, то дійсно спалюється в основному жир. Але нам не кажуть, що це не той жир, який акумульований під шкірою, псує фігуру і здоров'я, а жир, який безпосередньо запасається в мускулатурі. Мускулатура запасає собі жир як енергію для м'язової роботи. Нам про це не говорять. Далі, про що нам ще не говорить? Нам не говорить, що після кардіотренування, як і після будь-якої іншої фізичної активності, де організм спалює багато калорій, у нас компенсаторно підвищується апетит. А якщо тренування нас втомило, то ми менше рухаємося в побуті, бо ми втомлені. Ми бережемо калорії. І це все, включно з тим, що люди часто себе винагороджують за хороше тренування чимось смачненьким, але компенсовує майже всі спалені на тренуванні калорії. Тому це дуже розповсюджений міф, який поширюється і тими, хто надає свої послуги як фітнес-тренер, хто володіє фітнес-центрами і треба, щоб продавати свої послуги. Позиціонування тренування як основного засобу схуднення – це міф, тому що основний засіб зменшення жиру в організмі – це все ж таки зміна харчових звичок. Тобто це, ну, простою мовою, мовою науки – це дієт, дієта. Гіпокалорійна дієта – дієта, при якій в тіло поступає менше калорій. Це основа. Тренування мають значення. Бо часто люди неправильно інтерпретують мої слова, кажуть: Віктор, проти тренування. Я фізкультурник за освітою. У мене батько фізкультурник. Я займаюся все життя. Якщо б це було не корисно, я би цього не робив. Це дуже корисно для фізичного здоров'я, для психічного здоров'я. І навіть люди, які багато рухаються, не тільки більше калорій витрачають, що логічно, в них ще й покращується регуляція харчової поведінки. От відчуття голоду, ситості, апетиту налаштовує це відповідно до тих калорій, які ми витрачаємо, якщо ми багато рухаємось. І якщо ви маєте достатньо часу, я коротенько про один експеримент розкажу, щоб люди зрозуміли, наскільки це вагомо. Поставили вчені експеримент. Взяли дві групи людей. Тих, що займаються спортом, активні фізично, і людей, які є заручниками трьох крісел. Крісла вдома або дивана, крісла в автомобілі і крісла в офісному центрі. Тобто людей, які не рухаються. І от обидвом цим групам людей давали коктейль однакового об'єму, але різної калорійності, так, що вони не знали, в якому коктейлі скільки калорій. І через 2 години їм дозволяли їсти, скільки вони хочуть після цього коктейлю, фіксуючи все, що ці люди споживають. І які результати отримали? Феноменальні результати. Цікаво. Що фізично активні люди після того, як спожили калорійний коктейль, вони цього не знали, але їхнє тіло помітило, що коктейль калорійний, вони з'їли менше через 2 години їжі. Так повинно бути. А от неактивних людей, незалежно від того, калорійний коктейль був, не калорійний, вони їли однаково багато їжі. От як ще фізична активність, тренування в тому числі, впливають на масу тіла через покращення регуляції харчової поведінки. Тобто у комплексі і фізичні вправи, і харчування, і тоді можна очікувати на якийсь результат позитивний для себе. Я зрозумів. Фізичні тренування, вони теж мусять бути при схудненні, бо це і здоров'я, і, зокрема, фізичні тренування, а саме силові тренування, підтискання, присідання, качання пресу, піднімання гантель, штанги, вони дозволяють зберегти мускулатуру при дефіциті калорій. Бо ми худнемо тоді, коли в тіло поступає надто мало калорій. Тіло думає собі, що я можу зробити? Де взяти енергію? Мені бракує енергії. І тіло може взяти ту енергію з жирової тканини, а може і з м'язів. Тіло може розщепити мускулатуру і ті амінокислоти, які є в м'язах, переробити в енергію. І нам важливо, щоб тіло це не робило. Бо м'язи – це і здоров'я. Це дуже важливо для здоров'я. І м'язи – це краса. Ну, якщо я просто зменшу масу тіла,
і в великій мірі за рахунок мускулатури я не буду гарніше виглядати. Я буду просто, ну, був великий, став малий. Але естетики вона не додавало, і здоров'я таке схуднення не додає. Тому ви правильно кажете, мусить бути і дієта, і тренування. Моя ідея, що люди, які хочуть схуднути виключно за рахунок підвищення рухової активності і тренувань, вони приречені на поразку. Дієта мусить бути. Дякую. Дякую за такі міфи, які ви руйнуєте. Для мене навіть корисно, думаю, для наших глядачів тим паче. Думаю, для всіх. Думаю, для всіх. А скажіть, пане Вікторе, а часто до вас звертаються з проханням, як до тренера, я хочу швидко схуднути. От мені варто схуднути до весілля, наприклад, чи до якоїсь іншої події в житті. Мені оцей термін треба вже бути худою або худим. І що ви кажете цим людям? Знаєте, це такі прохання, вони абсолютно закономірні, тому що людина – це все-таки біологічна машина, і ми хочемо досягати будь-яких наших цілей якомога легшими зусиллями і якомога швидше. Тут нема нічого дивного, і це нормально, що люди цього хочуть. Тільки якщо вони дізнаються, що це не оптимально, вони будуть ще фокусуватися на такій довготривалій роботі. А чому це не оптимально? Тому що кілограм людського жиру – це така кількість енергії, яка може прохарчувати 3 дорослих людей цілу добу. От 3 дорослі людини можуть їсти за рахунок кілограму жиру, неважливо, людського, там, свиного типу сала. Ми теж самці, як і свині, по суті. Ми згідно біологічної класифікації. В кілограмі жиру скільки енергії, що 3 людини можуть харчуватися цілу добу, абсолютно задовольняючи свої потреби в калоріях. Це дуже багато енергії. І нам, щоб спалити кілограм жиру, треба не доїсти стільки їжі, стільки з'їдають 3 дорослі чоловіка протягом доби. Уявляєте собі, стільки треба не доїсти. Тому ми не можемо худнути швидко за рахунок жирової тканини. Але в м'язах стільки калорій в кілограмі мускулатури, скільки з'їдає дитина протягом доби? 1, не 3. Тобто організму, ми, якщо швидко худнемо, то ми худнемо за рахунок мускулатури, бо в м'язах мало калорій. Організм спалює м'язи швидко, і маса тіла зменшується. І от коли людина це починає розуміти, що швидке схуднення неможливе за рахунок жирової тканини, горять м'язи. М'язи – це каркас тіла, це те, що нами рухає, те, що забирає глюкозу з крові і те, що створює миловидні контури тіла. Якщо ми схуднемо за рахунок мускулатури, жирова тканина лишиться в великій мірі. Ну, то, хіба то буде той результат, якого ми хочемо? Люди хочуть схуднути швидко, бо вони думають, що неважливо, як я схудну, я буду краще виглядати. Так воно не працює. Краса, яку прагнуть всі люди, це результат зменшення кількості жиру в організмі і збереження мускулатури. І це неможливо при швидкому схудненні. Тому треба худнути повільно. І є ще одна важлива причина, чому треба худнути повільно. Якщо ми не просто хочемо схуднути, ми хочемо гарно виглядати постійно. А для цього треба змінити спосіб життя. А щоб змінити спосіб життя, треба змінити свої звички. Харчові, звички до руху. А звички потребують часу. В одному експерименті було показано, що в середньому звичка формується і міцнішає 63 дні. І були індивіди, в яких звичка ставала міцнішою аж майже до року часу. І це формування звичок потребує часу. Тому нам вигідно ще з міркувань встановлення конструктивних харчових звичок і звичок до фізичної активності довго худнути, щоб ці звички закріпилися і після завершення схуднення ми зберегли результат на все життя. Адже це кінцева ціль. То чим все-таки небезпечне отаке швидке схуднення? Тим, що ми втрачаємо м'язи, я так розумію. Небезпечне швидке схуднення тим, що ми втрачаємо м'язи, а це ризик втрати здоров'я. Погіршення фігури, втрата мускулатури при схудненні призводить до підвищеного апетиту після схуднення,
І це ще було зафіксовано в експерименті 50-х років. Був такий знаменитий вчений Ансель Кейс, який став свої експерименти дуже круті, зокрема, відомий голодний міннесотський експеримент. Не будемо лізти в деталі. Тобто, ми знаємо, що якщо людина втрачає мускулатуру під час схуднення, складається враження, згідно експериментальних даних, ніби організм хоче відновити втрачену мускулатуру, бо вона важлива для тіла, і він робить нас більш голодними, щоб ми від'їдались назад. Це перший момент. Другий момент, що коли в нас дуже мало калорій в раціоні, а тільки так ми можемо худнути швидко, треба дуже сильно себе обмежувати в їжі. Треба розуміти, що їжа – це не тільки калорії, це вітаміни, мінерали, так, клітковина, жирні кислоти, незамінні амінокислоти. І коли ми дуже мало споживаємо їжі, ми можемо і не тільки можемо, а й мало споживаємо есенціальних незамінних речовин з їжею. І це удар по здоров'ю, знову ж таки. Ну і звісно, що швидке схудення – це дуже суттєве обмеження в їжі, а дуже суттєве обмеження їжі – це випробовування своєї сили волі на міцність. І я би не ставив на силу волі. Це дуже обмежений і слабкий ресурс, коли мова йде про біологічну машину, таку як людина. Тобто, чи правильно я розумію, проблема в тому, що до нашого організму з їжею потрапляє дуже багато калорій в деякої їжі, а в іншій їжі їх мало, і ми можемо її споживати до схочу? Ви дуже в правильному напрямку мислите. Проблема переїдання – це не проблема надмірної кількості їжі, яку ми споживаємо, це проблема надмірної кількості калорій, яка надходить в тіло людини. Тому що маса тіла збільшується не тоді, коли в шлунок попадає не 2 кілограми їжі, як воно і повинно бути, а в день, а попадає там 3 кілограми. Ні, маса тіла не від цього збільшується. Маса тіла збільшується, коли з шлунково-кишкового тракту засвоюється більше калорій, попадає в кровяне русло більше калорій, ніж тіло може спалити. І той надлишок накопичується в тілі у вигляді жиру. І у вас дуже мудрі міркування, які нам говорять про те, що оце народне правило «треба їсти на пів відра менше» не працює. Бо коли людина починає менше їсти, а не змінює їжу, яку вона споживає, вона відчуває голод, зривається, наїдається смачної калорійної їжі, картає себе докорами сумління і заходить на друге коло, прирікаючи себе на наступну невдачу. Тому, якщо ми хочемо схуднути, нам насамперед і зберегти результат, нам насамперед треба змінити не скільки ми їмо, а що ми їмо. Бо якщо порівняти олію і огірок, то різниця в калорійності в цих продуктів 50 приблизно разів. 50 разів. І якщо ми просто зменшимо калорійність нашої їжі, почнемо їсти низькокалорійну їжу, ми будемо не переїдати, але нам не буде смачно. І це інша проблема. Зворотня сторона медалі некалорійної суперздорової їжі. І нам треба зробити так, щоб людина, яка худне, була задоволена своєю дієтою, щоб вона її смакувала, вона її подобалась, і щоб вона сказала, я готова так харчуватись все життя. То отже, що треба зробити? Так, я вас плавно підвожу до того, що треба зробити. Нам треба залишити людині 2 кілограми їжі в день, але при тому, щоб тих 2 кілограми їжі не давали їй 3 тисячі калорій, що є надто багато, то нам треба зменшити загальну калорійність їжі, але залишити в раціоні навіть калорійні, але смачні продукти. Припустимо, як нам зменшити калорійність нашої їжі? Олія містить в собі 900 калорій на 100 грамів або 90 калорій на 10 грамів. 10 грамах олії 90 калорій. Що 5% від тих калорій, які потребує тіло, в 10 грамах. В 10 грамах олії 5% всіх калорій, які людина має споживати в день. В 100 грамах майже половина. Тут нам вигідно зменшити кількість олії в раціоні. Олії, масла,
майонезу, бо це все дуже калорійні продукти. І ніхто не каже виключити. Просто якщо ми зменшимо смажіння на олії, або просто смажіння замінимо на запікання. Теж смачно, але запікання не потребує олії. І калорійність нашої їжі вже впаде. Хоча ми не відчуємо суттєвої різниці з точки зору смакових властивостей нашої їжі. Но картопелька смажена, можливо, трішечки смачніша від картоплі запеченої. Але запечена набагато менш калорійна. Ми зменшуємо калорійність безболісно для себе, зменшуючи кількість жирної їжі. Далі, м'ясо. М'ясо може бути різне. Може бути жирна свинина з кусками сала, а може бути дієтична телятина. Різниця смакових властивостей є. Жирне м'ясо смачніше. Але чи наскільки разюча різниця, щоб ми не пожертвували оцією незначною різницею, вигравши в калорійності? Ну, телятина, 100 грамів телятини, там, ну, 120 калорій. 100 грамів свинини в два рази більше жирної свинини. Ми обрізаємо в два рази калорії, замінивши жирну свинину на нежирну телятину. І ми не суттєво програємо в смачності і в задоволенні від їжі. Ну, якщо взяти газовані калорійні солодкі напої, там ту ж саму колу Original, і замінити її на колу дієтичну. В колі дієтичній нема калорій. Ми відчуваємо солодкий смак, а за смаковими властивостями та напої на цукрозамінниках нічим не відрізняються від калорійних. Я ставив свої маленькі експерименти, які показували, що люди не можуть відрізнити, якщо не бачать етикетки, не можуть відрізнити, де Original, а де Zero. Там нема калорій, а радість від споживання цього напою не менше. Така ж сама. Ми можемо додати в раціон овочі, фрукти в більшій кількості. А це дуже некалорійна їжа, яка заповнює собою шлунок. Ми відчуваємо себе ситими, тому що як воно працює? Їжа попадає в шлунок, шлунок розтягується, там є рецептори, які посилають в мозок по нервах сигнал, і мозок такий бачить, ого, багато, багато їжі в шлунку. Ну, мабуть, треба включати ситість, щоб шлунок не розірвався. Я так, як казочку пояснюю, там трошки складніше. Це дуже, дуже добре, дуже доступно, це дуже добре. І мозок включає ситість. І ми з'їли овочі, фрукти, вони заповнили собою шлунок, і вроді би калорій небагато, але ситість присутня. Ставили експеримент. Людям просто кульку впихали в шлунок, надували її, і люди відчували себе ситими. І цей фактор ситості, розтягнення стінок шлунка, він не потребує з певної їжі, калорійної їжі, що ми відчули себе ситими. Він просто потребує, щоб в шлунку була їжа. Вода не підходить, вже кажу, тому що вода дуже швидко покидає шлунок, перетікає в кишківник. А їжа, фрукти, овочі там затримуються. Але фрукти, овочі, особливо овочі, не надто смачні. Нам треба їх полюбити. Як це зробити? Є в нас наукові дані, є в нас дуже класні ідеї згідно експериментальних даних. Якщо людині давати овочі їсти, коли вона голодна, 3-4 години після останнього прийому їжі, на початку трапези, це буде смачно, бо людина голодна, і мозок запам'ятовує приємний досвід, і потім овочі не здаються такими вже неприємними. І в тих же експериментальних даних показано, що, для прикладу, дитині треба нову їжу, особливо якусь несмачну, скуштувати близько 8 разів, щоб вона її полюбила. Перше. Так давайте овочі їсти, коли ми голодні, 8 разів, і ми їх полюбимо. А є ще лайфхаки, які базуються на нашій біології. Якщо ми овочі поєднаємо з чимось смачним, мозок робить смачною їжу, яка викликає певні метаболічні зміни. Коли, для прикладу, я з'їв якусь їжу і поступає в внутрішнє середовище багато калорій, мозок такий каже, це запам'ятай, це смачно, це нам потрібно для виживання. От чому люди, всі люди, які вперше пробують каву, вона їм не смакує, бо вона гірка. Але кава містить кофеїн. Ми спожили каву вперше, попадає кофеїн в кров, попадає в мозок, мозок такий, вау, це класно, запам'ятай смак цього напою
і полюби його. Це називається науці навіть набуті смаки. Що ми можемо зробити? Як ми можемо цими даними скористатися? Якщо ми овочі поєднаємо з чимось калорійним, смачним, що ми любимо, мозок не знає, що нам зробило добре, звідки калорії прийшли. І він вирішує полюбити і овочі, і полюбити, припустимо, картоплю. Я не знаю, від чого ці калорії прийшли, але любимо і то, і то. От ми можемо ці наукові дані використовувати, щоб зробити нашу дієту некалорійну, смачною. Ну і ми це в рамках програми «Наука і здоровий густ» робимо. Люди худнуть, їм смачно, їм вистачає їжі. І це ну, підхід, згідно навіть назви моєї програми, «Наука і здоровий густ». Ми беремо наукові дані, підводимо під здоровий густ і даємо людям інструмент. А часто ваші учні відмовлялися від подальшого схуднення чи то якоїсь... Звісно. Багато. Звісно, ми можемо допомогти всім. Ми розуміємо, що людина у 21 столітті попала в так зване обезогенне середовище. Це середовище, де в нас нема потреби рухатись. В нас є ліфти, в нас є автомобілі, в нас є сходи, які самі рухаються, ескалатор в кожному торговому центрі. Навіть двері в торговий центр в нас відкриваються самостійно. Тобто 21 століття, розвиток технологій, і в тому числі харчових технологій, їжа наша дуже смачна, дуже калорійна. Харчова промисловість знає, як працює наш мозок, і на що, яку їжу він любить. Мозок був сформований з точки зору генетики в умовах нестачі калорій. Ми дуже сильно сфокусовані на тому, щоб знайти в середовищі калорійну їжу. Ми любимо калорійну їжу. Така наша природа. Харчова промисловість це добре знає. Вона нам дає яку їжу? Калорійну, який багато цукру, який багато жиру, багато крохмалю, є сіль, є глутамат натрію, щоб було дуже смачно. Вона виробляє продукти, які в яких концентрація цих речовин максимально збалансована. Вони ставлять справжні експерименти, набирають певні фокус-групи людей, які тестують різні зразки їхньої майбутньої продукції і вибирають, яка найбільше смакує людям. Вони це називають точкою блаженства. І от ця точка блаженства в магазинах. І людина перший раз приходить, пробує, і вона ходить туди і бере той продукт в купу разів. І повірте, це не овочі, це не фрукти. Це не жирне, нежирне м'ясо, це не риба. Це якраз оцей фастфуд, ультрапереблена їжа, те, що у магазинах от, в блискучих обгортках. І ми попали в середовище, де така їжа, від якої ми просто шаленіємо. Ми попали в середовище, де нема потреби спалювати калорії на фізичний рух. І тут приходить Віктор, каже, давайте будемо худнути. Давайте, тому що я хочу гарно виглядати. Це наша потреба, подобатись іншим, бути в формі. Та й здоровими хочеться бути. Але з цієї сторони дуже велика сила. І нам не завжди виходить з нею справлятися. Ми робимо все можливе з командою, щоб люди доходили до своєї цілі, зберігали результат. Але не завжди це вдається. Тому що не так все просто. Це не, знаєте, коли ви заїхали на шиномонтаж, вам гарантують результат, 100-відсотковий, що вони вам поміняють колеса. Тому що вони впевнені в тому, що вони це можуть. Ми гарантуємо теж результат при одній умові, що люди будуть робити те, що ми кажемо. Роблять. Та не всі. А на що насамперед ссилаються? На зайнятість? На... Так, бачите, людина в тому плані дуже вертка, я б сказав, хитра. Вона якщо не хоче щось робити, вона приймає якесь рішення, що, для прикладу, я буду їсти бургер. Вона знайде тисячу причин, чому їй це треба. І вона знайде такі причини, що вона в очах того, кому вона це говорить, не буде виглядати слабодухою, там, без сили волі, не цілеспрямованою, не дисциплінованою. Вона знайде тисячу причин, чому з нею все гаразд. І з нею дійсно все гаразд. Але людина, от коли пояснює свою поведінку, вона хоче пояснити так, щоб вона в очах співрозмовника виглядала крутою. Ми такі люди, ми соціальні істоти, ми хочемо подобатися, ми часто хочемо видавати те, чого нема в нас, щоб іншим подобатись. Це нормально. Маска.
Тому які люди знаходять причини, ну там не маю часу. Ну, а направду, якщо людина зайнята, от каже, я в 7 зранку прокинувся, поїхав. Нема такого. Дивіться, нема такого, що людина зайнята, не має часу. Є, що є насправді? Є 24 години, 8 з яких ми спимо, лишається 16, і ці 16 годин в нашому розпорядку. Людина завжди робить те, що для неї важливо, що для неї цінно, що її радує. Якщо людина чогось не робить, це для неї, вочевидь, менш цінно, ніж те, що вона робить. Це ж логічно. У вас велика аудиторія у соцмережах. Дуже велика. Там більше мільйона, наскільки я пам'ятаю, навіть в одній соцмережі. Так. Дуже багато питань до вас. Отак, і чи маєте можливість відповісти усім? Чи це якась у вас сформована вже ну, якась своя система щодо відповідей зацікавлена? Так я ж не працюю сам. У мене що? У мене дві руки, дві ноги, і 24 години, 8 з яких я сплю, 2 години їм, і ну, у мене мало часу. У мене є система, і ця система – це потужні, сильні люди, команда, яка злагоджено працює, як швейцарський годинник. Ну, майстер такий. Зрозуміло. А оцей Ігнат, який з'явився, це так краще доносити до людей свої ідеї, свої переконання, радити людям? Я дивлюсь реально на речі, я доношу людей інформацію в соціальних мережах, де є неймовірна конкуренція за людські вуха і очі. І тут справа не... Моє завдання – донести до них корисну інформацію. І мені важко це зробити... Ну, такою якоюсь сухою мовою. Навіть зараз, спілкуючись з вами, я стараюся говорити простими словами, щоб людям було цікаво, людям, які не є спеціалістами в даній сфері, не науковці, щоб вони розуміли, про що йде мова. Вам удається. Дякую. В блозі це ще важче. Тому що на людей лється така класна, прикольна, весела, позитивна і цепляюча інформація, що коли я вийду, і навіть отак, як я з вами говорю зараз, буду говорити в соціальних мережах, мене ніхто не буде слухати. Тому це мусить бути у вигляді гри, у вигляді якоїсь дискусії, у вигляді персонажів. Має бути класний персонаж. Може бути. Це моє бачення. Я бачу, що таким чином через Ігната я можу доносити ключові, важливі ідеї для людей в соціальних мережах. Ви знаєте, інколи навіть у моєму віці людина думає собі, та вже пізно займатися якимось там вдосконаленням, зважати на харчування. Я вже не в тому віці. Ну, що вже говорити про людей, які старші за мене? Щоб ви відповіли мені, а чи тим людям старшим, які дотримуються такої думки? Я скажу, що це дуже помилкове переконання на рахунок віку. Так, ми розуміємо, що людина все-таки це організм, який росте, далі в нього дорослий вік, а потім вона потрошки починає в'янути. Це реальність, ми мусимо її прийняти. Але питання в тому, наскільки швидко ми будемо в'янути, і питання не в тому, скільки ми проживемо, а скільки життя в наших роках. Тобто, якщо починаючи з 60 років, людина вже не може себе там забезпечувати, вона вже там стає немічна в результаті купи хворіб, її мусять рідні там тягнути на своїй шиї, купувати таблетки і так далі. Навряд чи це те життя, до якого ми повинні прагнути, погодьтесь. І я би це не говорив, якби не знав, що можна по-інакшому. Ми знаємо, що якщо людина веде здоровий спосіб життя, вона може жити багате, яскраве, незалежне від інших життя до глибокої старості. І триматися у формі, в фізичній формі, зберігати фізичні якості, зберігати свої кістки міцними, щоб вони зимою на ожеретиці не ламалися при падінні. Ми це можемо робити. Ми можемо зберігати мускулатуру, ми можемо зберігати силу, ми можемо зберігати адекватну кількість жиру в організмі, ми можемо зберігати радість і сяйво в очах в будь-якому віці. Старість, насамперед, це не про біологію.
це про філософію життя і про ті звички мисленнєві і поведінкові, які набула людина. Якщо я кажу, що я старий, я відчуваю себе старим. Якщо я кажу, що я можу перевертати гори, я буду в будь-якому віці перевертати гори. Дякую, дуже гарно. Дуже гарно, змістовно і, направду, слушно. А що би ви порадили? От щодо фізичних навантажень людині, яка тільки-но почувши нашу розмову, побачивши нас, у нас собі, а, давай чимось займуся. Що так розпочати, щоб не нашкодити собі? Дуже важливе питання. Найкраща фізична активність структурована, найкраще тренування – це те тренування, яке відбувається постійно, регулярно і систематично. Ми знаємо з психології, що людина не хоче робити те, що не приносить їй задоволення. Насамперед, треба знайти той вид фізичної активності, який вас буде радувати. Треба пробувати. Попробував футбол, попробував баскетбол, попробував тренажерку, попробував плавати, попробував бокс. Що мені подобається? Це перше. Далі. Той вибраний вже вид фізичної активності структурованої треба зробити класним. Воно має подобатись. Людині важливо рости, розвиватись, ставати кращим від себе. Тому треба чітко заміряти свій прогрес. Ну там піднімав 5 кілограмів, піднімає вже 6, 7, 8, 9, 10. Ти ростеш, це дуже наповнює бажанням продовжувати це робити, бо це розвиток. Людина прагне до розвитку на біологічному рівні. Що ще важливо? Зробити саму активність класною. Ну, можна тренуватися в навушниках, можна тренуватися з приємними, класними людьми, співрозмовниками, з командою. Навіть такий лайфхак, як купити дорогі кросівки, прям дорогі брендові, і домовитись з собою, що я їх надіваю тільки в зал. І мені захочеться піти потренуватися в цих модних кросівках. Цікавий лайфхак. Направду. Ну, а скільки... І що важливо для початківців, це, щоб не було, із, як кажуть, із грязі в князі. Поступовість. Основний принцип фізичної культури. Бо якщо людина ніколи не тренувалась, вона попадає в якесь середовище, де хоче там показати своє «я», що я можу. Не треба нікуди поспішати. Люди, які займаються, неважливо, там, боксом, тренажеркою, плавають, вони це роблять багато років. Ти, коли приходиш туди новенький, ти не повинен з ними змагатися. Ти повинен змагатися з собою. Тому поступово організм має адаптуватися і поступово, слухаючи своє тіло, як воно реагує на навантаження, поступово його збільшувати. І здорове харчування плюс. Це про довголіття вже? От. Чи про... Ні, про те, що все-таки, якщо займатися спортом і це поєднювати Ні, з... Ні, здорове харчування... Я би взагалі харчування не підв'язував до тренування як такого, тому що здоровий спосіб життя він передбачає дві основні складові. Основні дві – це харчування, тренування. Тобто харчування і загалом фізична активність має бути і то, і то. Ясно, що харчування впливає на фізичну активність, а фізична активність впливає на тренування. Ну, тому що харчування – це енергія для м'язової роботи. Якщо людина багато рухається, займається спортом, вона потребує більше білка, ніж пасивна людина. Ми це розуміємо. Але сенс вести здоровий спосіб життя наполовину, на півміри якісь. Якщо я веду здоровий спосіб життя, якщо я прийняв таке рішення, я свідомо чи несвідомо буду підтягувати, і якщо це, для прикладу, почалось з пробіжки, я більш за все, якщо маю здоровий глузд, я підтягну туди і харчування, я перестану бухати, курити, я почну нормально спати. Ну, бо це все складові одного цілого, і всі ці складові один на інший впливає. Ну, якщо я не буду висипатися, то чи будуть ефективні мої тренування? Якщо я не буду висипатися, у мене буде підвищений голод, апетит, тяга до калорійної їжі. Це наукові факти. І воно все взаємозв'язане між собою. Ну, і як я можу бухати, якщо я... перед тренуванням на плюсі піду тренуватись, чи як? Ну, здоровий спосіб життя, він такий, що в ньому нема місця для якоїсь деструктивної, нездорової поведінки. Я чув, що є люди, які поєднують, але це дивно наразить. При тому я не кажу, що треба повністю відмовитись від алкоголю. Ні, ми все-таки люди, і життя нас має радувати.
наше життя слугує здоровому способу життя, а ми ведемо здоровий спосіб життя, щоб наше життя було яскравіше, якісніше, щоб ми довше прожили багатого такого натхненного життя. Тому, якщо нам, ми соціальні істоти, якщо ми десь там бокал вона на якомусь святкуванні вип'ємо, це не є проблема. Це зовсім не проблема. Ну, а якщо це не епізодичне п'янство, коли я там не п'ю тиждень, а потім в неділю там до усрачки. Так теж не повинно бути. Добре. А що якщо я не займаюся, от в неділю я позаймаюся, от пробіжуся, і це буде наступний раз через неділю? Що бачите, ще один важливий принцип фізичної культури – це регулярність. І раз в рік це теж регулярність, погодьте. Але ми говоримо про дещо іншу регулярність. І коли мова йде про проміжок часу в тиждень, то раз краще, ніж нуль, два краще, ніж раз, а три – це вже буде добре. Я зрозумів. Самі себе вже не варто вам самого себе переконувати. Ви черпаєте оцю силу підштовхувати до здорового способу життя інших. Що це? Це момент заробітку, чи це все-таки якась свідомість Бачите, на рівні? Я би не зводив це до моменту заробітку, хоча це важливий аспект будь-якої діяльності, тому що гроші – це і безпека, впевненість в завтрашньому дні, це і можливості, це і якість життя однозначно. Якщо так до цього питання підійти з філософської точки зору, я би його до нього хотів саме з цієї точки зору підійти, то людина все-таки біологічна машина, це програма. Ми всі запрограмовані рухатися і досягати чогось в житті. Для мене те, що я роблю, ця просвітницька діяльність, моя програма, яка допомагає людям оздоровлюватись, це моя можливість самореалізації. Я вирішив, що я буду самореалізовуватись за рахунок того, що буду допомагати людям. І, мабуть, це кращої самореалізації не придумаєш, погодьтеся. Щиро-щиро дякую вам насамперед за вашу роботу, за те, що погодилися взяти участь нашим глядачам. Дякую, що запросили. Я, до речі, колись був на... Тільки як я починав свою просвітницьку діяльність, я був у вашій студії. Це було роки 4 тому, ми приїжджали з другом. Пам'ятаю, це був один з моїх перших виступів на телебаченні. Я дуже сильно хвилювався. Чекаємо вас в студії. Добре, що ви це сказали. Запрошуйте. Тому чекаємо. Тільки будете в Івано-Франківську, набирайте номер студійний, і ми вас запрошуємо у студію. Дуже цікавий співрозмовник. Домовились. Нашим глядачам нагадую, що моїм цікавим співрозмовником на правду сьогодні був Віктор Мандзяк, фітнес-тренер, нутриціолог, так мені важко завжди це слово вимовляти, і популяризатор здорового способу життя, автор книг про скуднення. Пане Вікторе, дякую. Будьте здорові. Це я говорю і вам, і нашим глядачам. Всього найкращого.